візочки у вигляді гігантського літака, поліцейського авто чи вишуканого палацу? Немовлята в костюмах пілота, інспектора чи принцеси? Це реально. Приходьте у п'ятницю, 2 червня, о 10-й годині на Вічовий майдан. Креативно причепуріть візочок зі своєю малечою і виграйте призи. Зголошуйтесь на участь за телефоном 500-410 або приватним повідомленням на сторінці телерадіокомпанії «Вежа» у соціальній мережі Facebook. Більше деталей на вежа.org. Парад візочків 2017. Партнери – мережа магазинів «Фемілі Меблі», торгова марка «Технок», торгова марка «Лео Мода», театр кіно «Люм'єр», торгова марка «Девайтіс», Івано-Франківська кондитерська фабрика «Ласощі», дитячий арт-простір «Панорамка», ресторан «Базиліко», панорама-клуб «Панорама-паб», іграшки ручної роботи «Лурсіс».